Ви сказали, що вас в Петровому добре знають, але в усій Україні, і не лише в Україні, але й далеко-далеко за її межами знають вашого земляка Олександра Поворознюка. Я, чесно скажу, про нього нічого не чув, аж поки не побачив інтерв'ю Наталки Мосійчук з ним, де він там такий колоритний чоловік, такий мат в нього добірний, так він розмовляє. Він завжди таким був? Я скажу, що завжди. Навіть то він ще себе стримує. Що це взагалі за людина, скажіть? Ну, якби сказати про нього багато, я не можу, бо я в тому колі ніколи не спілкувалася, якби старалася не пересікатися, бо в мене своє бачення на те було. Але те, що людина якби не заслуговує знаходитися між людьми спокійними, нормальними, то це факт. Ну, а чим він погана людина, що він на таке не заслуговує? Ну, дивлячись на його поведінку, ви знаєте, видно те, наскільки люди страждають, наскільки люди залякані від нього. Правдивість у його словах взагалі відсутня. Звичайно, коли він там знімає зараз фільми якісь там, в TikTok виставляє передачі там різні. І навіть тут, в чужій країні, коли я бачу і про нього відзиваються, що от українці, там білоруси, багато людей, що от нормальний чоловік, який може підтримати і військо українське зараз у часи війни, і що він такий справжній патріот і все, і герой. То насправді, знаєте, коли з ним зіштовхнувся у житті і знаєш його істинне обличчя, то так не мусиш навіть думати про це. І просто хочеться людям кричати, що насправді ця людина не заслуговує навіть на ім'я людина. Розумієте? Скільки людей у нас в Петрово від нього постраждало, я думаю, зараз видно, і далі буде, дякуючи вам, ще більше людей. А те, що, з мого погляду, те, що робиться, можливо, він зараз і щось і робить в селищі Петровому, і для Петрівського району, і для зброї, але я гадаю, що без користі для себе він би того не робив. Ви багато років його знаєте? Ну, певно, з того часу, коли перший раз його побачила, тоді починала про нього дізнаватися якби більше, бо мусила знати і мусила довідуватися, бо мені боліло. В якому році ви його побачили вперше? Ви пригадуєте? Так, у мене була така ситуація, це був, я не те, що пам'ятаю рік, це був 1997 рік, це був травень місяць, а саме це була субота, і якщо на те пішло, там 17 травня це все відбулося. Я проживала в селі Водяне Петрівського району, там буквально 17 кілометрів від Петрового до Водяного їхати, але так як я... так як і багато моїх однолітків проживали якраз 90-ті роки, у нас був відсутній транспорт, не було тоді ні автобусів, не було чим добиратися з міста до селища. Там, якщо до міста і до селища ще з міста ходили автобуси, то із села, наприклад, до селища доїхати було дуже тяжко. В кого були машини, батьки підвозили, в кого не було, то ті, звичайно, попутнім транспортом добиралися із одного села до іншого, щоб можна було дістатися до навчання або там по якихось справах. Вийшло так, що я зустрічалася з хлопцем із селища Петрово, мала на той момент 18 років, хочу сказати, що це якби перше моє таке справжнє було кохання. І у нас на той момент працював чоловік Проценко, вибачте, не пам'ятаю, як його звати. Проценко, він працював у нас у колгоспі на автобусі, і він якби в суботу після праці о 5-й годині, о 17:00, він повертався завжди до Петрова. Можна було з ним під'їхати туди. Я вийшла, так як не було ні мобільних телефонів, годинника я не мала, то я чекала так, десь годинку, потім мені там жінка одна сказала із села, що він вже не працює так, як він розрахувався, і автобус вже не їздить. Під'їхала машина, такого чорного кольору. Я в машинах на той момент, для мене іномарка, взагалі не розумілась на них. Зупинилася, і як чоловік запитав, куди тобі? Я сказала, що мені до Петрового. Він: чого ти не тормозиш? Я сказала, що я вас не знаю, він: не бійся, сідай, підвезу. Він забрав сумку, поставив її до багажника,
Бо я їхала так, що в мене вже були продукти. Ну, я їхала до хлопця додому, а потім звідти їхала на другий день на навчання. Він забрав сумку, коли я вже сідала в машину, то я бачила, що спереду сидів він і сидів ще один чоловік, і ззаду ще один чоловік. Ну, їх троє було в машині, і я була четверта. Зрозуміло, що вже реакція була не те, що боязко. Ну, це було, мабуть, так десь 17:30, 18 година. В травні це ще світло, і якби люди ходять, бачать, ну, якби я почала так, як невпевнено заходити до автомобіля, він говорить: не бійся, сідай. Ну так його розмови, як це він може говорити. Не бійся, сідай до безе. Це був Поворознюк, так? Поворознюк, так. Він сидів за кермом, збоку біля нього сидів Свистунов, але не скажу ім'я. Ну, чесно, не скажу, бо я навіть не... Біля мене сидів, ну, я далі вже знаю, що то Кирієнко Михайло, бо до нього він Міша казав, а на цього, на Свистунова, він Свистик казав. Тому він Свистик, для мене він Свистик, так і лишився. І ми вирушили із Водяного, там доїхали до слідуючого села Маловодяне, яке називається. І там, якщо повернути наліво, там є між Маловодяно і Малинівкою, є ставочок такий, про який я, до речі, ну, я знала, бо ми туди з Вітчимом їздили на рибалку, і я знала, як можна втікти, куди, якщо. Я заспокоїла за те, думаю, якщо щось, ну так вони, коли завернули, він та успокоїть, хай там не вздумає верещать. Цьому ж Міші він сказав, ми їдемо за Шелягом, а Шелях – це був бувший голова колгоспу нашого. Зараз його знайдемо, надаємо по голові і поїдемо далі. Не кіпішуй, не вирощи, не вздумай кричати. Ну, це всі слова, які я почула від нього. Я так трошечки якби заспокоїлась, бо на той момент, направда, ну, всі люди страждали з того, що голова наш, ну, невідомо, куди він гроші дівав, виплати були не... Невчасними люди страждали, бо не було грошей, але і в країні було таке. Ну і от він для чогось його шукав. І вже для того я так зрозуміла, що ну, якщо чоловік його шукає, якщо він знає Шеляга, значить мене не тронуть, бо ну, якби навіть не думала за те. Коли ми під'їхали, там на полі працював тракторист, я навіть його знаю, він села, але він був далеко, він навіть певну машину бачив, але він не бачив, хто там знаходиться. І вони вийшли з машини, і він говорить: виходь. Я кажу, то я в машині посидю, а він говорить, виходь, бо це надовго. Ну, звичайно, я вийшла, я стала біля машини, стояла так збоку. Він відкрив багажник, у нього там пиво було, то я побачила. Моя сумка ж стояла, пиво було, воно накрите було такою шкіряною курткою чоловічою. Він взяв цю куртку, взяв пиво, дав мені бутилку, цю пляшку пива дає мені до рук і говорить, пий. Я говорю, дякую, але я не вживаю, я не буду пити. Він говорить, ну, хтось у тебе буде зараз запитувати, будеш ти пити чи не будеш. Я говорю, дякую, але я, ну, правда, я не вживаю алкоголю. Він, добре, пішли зі мною. І він бере цю куртку, я вже йду за нього і розумію, що двоє лишилося там. Якщо щось, то я буду бігти в бік, там, де можна збігти оцього ставка, і побіжу в сторону, по балці не доженуть. Він, прийшовши так до ставка, ми сіли ближче, він простелив цю куртку, ліг на неї. Я присіла коло нього, з тою пляшкою так в руках і тримаю, думаю, зараз, якщо він почне щось, я тою пляшкою просто його можу вдарити. Ну, я вже розуміла, що щось не так, бо... Ну, як видно, що людина, ну, і таким, знаєте, із матюками, і з таким, з якимось напливом на мене, і з такими, ну, от, ну, мені страшно було вже тоді. І він почав мені, ти не знаєш, хто я такий? Почав запитувати, я говорю, перший раз вас бачу. Він говорить, чула під жовтими водами, там якась група була убитих, там, щось, 7 чоловік. Я говорю, ні, я не чула. Він чула там в Кривому Розі щось там. І ще, я не пам'ятаю конкретно, що він сказав. Я говорю, ні, я не чула. Він, ти взагалі чула, хто такий Ропік? Я кажу, ну, про Ропіка я чула. Він каже, так Ропік – це я. А я кажу, ну так, а моя сусідка на той момент із Водяного, я не буду називати зараз, прізвище не хочу, щоб вона була якимось чином там, чи її чоловік хрестив когось, чи він там комусь хрестив, що він, вони помогли. А вибач, Ропік це його так називали, да? Так, він Ропік. Взагалі-то він не папа, а він Ропік. Папа-то він далі став, а взагалі перше його, так, його всі називали Ропік. Клікуха, да, така Ропік? Так, да, клікуха такий, позивний у нього.
І він, я йому сказала, що така-то моя сусідка, він, а, знаю, знаю, чого ж не знаю, я її дуже добре знаю. Ну, думаю, якщо він її знає, значить зі мною буде добре все, він мене не троне, нічого мені поганого не зробить. І тут він починає дословно, так як він сказав, а, і в цей момент, коли він так говорить, і говорить, я взагалі, тримає так пістолет в руці, і каже, я взагалі мог би тебе зараз тут убити, вкинути в цей ставок, і ніхто тебе навіть шукати не буде. Це його слова конкретно до мене були. В руці пістолет? Так, у нього був пістолет. Ну, я не розбираюся в тих. В нього він тримав пістолет в руці, він так ще на пальці його прокручував, так і говорить, якщо я захочу, то я можу тебе застрелити, тебе ніхто й шукати не буде. Ти, як він сказав, нічого злого не робиш, не кричиш, не сопротивляєшся, в тебе є два вибори. Або я один, або ми всі разом. Ну, зрозуміло, що в цей момент шок, в цей момент я почала, я навприсідки так сиділа, я не присіла нічого, бо мала, убрана була в такі білі штани, така чорна на мені футболка була, в мене чорні туфлі були на каблучку такі, ну, завжди охайна була дівчина. І, до речі, не з тих дівчат, знаєте, що ходила там по ресторанах, по дискотеках у нас в селі і все. Ну, не було, я не була розбеченою такою, як ну, були в ті часи дівчата такі. Да, да. Я йому просто сказала одне, я кажу, послухай, у тебе теж може бути дочка. Є вже багато, дуже багато дівчат, які ну, займаються цим, які, ну, от дійсно, ти ж розумієш, що в мене є хлопець, я ж вам розказала, що я їду до хлопця, що він мене чекає, що в мене все серйозно, не роби цього. І далі, то він так мені сказав, так, встаємо і йдемо. Як він, навіть не можу сказати, як він так, коротше, ну, таким суржиком оцим, як він от зараз розмовляє, от він так само тоді розмовляв. Пішли. І він підходимо до машини. Ми буквально од'їхали, щоб той трактор не бачив. Там буквально ми сіли, і вони сіли. І я вже не знаю, що мені робити. Я ззаді сиділа, він сідає наперед. І я почала, кажу, послухай, кажу, ти не боїшся, ти ж мене не знаєш. Уже все, що в мене приходило на розум, я все говорила. Говорю, в мене епілепсія. Почала там ну, показувати, що в мене приступ починається. Він, що ти починаєш тут і ну, це своїми матюками з усім. Далі я кажу, що в мене болить серце. Далі я почала говорити, що ну, плакати, знову просити, я кажу, ну не роби цього, ну я прошу, не роби, в тебе ж може бути так само, і якби з твоєю дочкою хтось так зробив, якби ти на те реагував. Потім я попросилась до туалету, думаю, буду бігти, ну буду тікати, бо ну, якби, як це можна пережити. І я починаю вже йти, він говорить, ти ж розумієш, що пуля тебе дожене. Я кажу, я справді хочу в туалет, а сама йду так, де можна було б, щоб подалі, щоб побігти ж все ж таки. І він, я сказав, або ти зараз тут за цим кущем сідаєш, щоб я бачив, або пуля ж тебе дожене. Це його слова. Ну, ясно, що я повернулася назад, і він каже, ну, то обирай, або я, або ми разом. Ну, ясно, що вибір у мене був один. Зґвалтування було, про яке я потім, ну, ніхто не знав. Я тільки сказала цьому хлопцеві, як приїхала. Вони довезли, він мені сказав, комусь хоч слово скажеш, ти розумієш, хто я, ти розумієш, що з тобою буде.